Вітаю! Триває інформаційний марафон «Непереможний вітер». Ми працюємо, аби ви отримували перевірену інформацію з перших джерел. Сьогодні у нас в студії Наталія Цумарєва, керівниця арт-терапевтичного центру «Ресурс» і психологиня. Вітаю вас! Доброго дня! Розкажіть, будь ласка, ми знаємо про те, що у нас створився такий арт-терапевтичний центр нещодавно. Він працює трошки менше місяця, якщо я не помиляюсь. Ми були у вас в гостях. Розкажіть, будь ласка, за якими напрямками працює центр, для кого він працює сьогодні? Нашими клієнтами наразі, перш за все, є внутрішньо переміщені особи, а також люди, які вже зараз перебувають за кордоном через воєнні дії на Україні. Далі ми також працюємо з дітьми та дорослими членами військовослужбовців, які зараз перебувають на війні, і їм необхідна наша підтримка. Також ми працюємо із дітьми і дорослими, які зазнали гострої психологічної травми внаслідок перебування на території воєнних дій. Куди вони можуть звертатися? Я так розумію, що ця допомога є абсолютно безоплатна. Так, вона є безкоштовною для наших клієнтів і дорослих, і малих. У нас є індивідуальні та групові форми роботи. Ми працюємо також онлайн і офлайн. І вони можуть звернутися. Зараз ми тимчасово перебуваємо. Нас гостинно взяв 73-й садок Проволокінний 3. В доступі в такому, в гарному місці розташований. Так, розкажіть, будь ласка, з якими найбільше важкими проблемами приходять діти, або взагалі з чим приходять і діти, і дорослі, що найбільше турбує? Перш за все, це втрата житла. Деякі люди взагалі не знають, в якому стані воно зараз знаходиться, або воно вже зруйновано. Далі, втрата роботи, втрата своєї самоідентичності, тому що я там була лікарем, наприклад, там стоматологом, а зараз моя клініка зруйнована, і я не знаю далі, що робити, що жити. Тому втрата майбутнього. Потім такі гострі проблеми, з якими ми працюємо, це сім'ї військовослужбовців, які перебувають в такому підвищеному стані. Тривожності, так. Через те, що вони не знають, що відбувається, особливо, коли зникає зв'язок із рідними, або коли вони не можуть фізично з ними зв'язатися, або вони вже безвісти пропавші. Це така складна категорія. Далі у нас вже є клієнти, особливо діти, які втратили батьків на війні. Буває таке, що обох батьків на війні. Також є клієнти, які мають фізичні уже вади, скажімо так, вони втратили кінцівки або опіки шкіри у них відмічається. Це теж нова ідентичність, з якою треба змиритися. Як працює ця арт-терапія? Що це за напрямок? Чому він допомагає? Чим допомагає? Наш центр більш орієнтований на такий напрямок арт-терапії, як інтегрована арт-терапія. Арт-терапія, взагалі, це напрямок психотерапії, який базується на використанні різноманітних методів мистецтва. Будь-то малювання, музика, чи танець, чи робота із глиною, чи ігротерапія. Ми працюємо також з іграшками. І ми клієнтам не пояснюємо, як саме діє терапія. Найголовніше її завдання – це дати вихід, розрядитися, скажімо так, негативним емоціям, в яких зараз клієнти перебувають, особливо діти. А чи забезпечені ви там матеріалами для арт-терапії? Бо, наскільки я розумію, це там і фарби, і іграшки, якісь тканини, пластилін. Можливо, чогось потребуєте, на щось збираєте? В основному це психологи-волонтери самі, які ми заснували центр, ми і приносимо в наш арт-терапевтичний центр, але нам інколи допомагають і самі клієнти. Також нам допоміг фонд «Янголи життя», і також ми отримали невелику посилочку від наших американських спонсорів, скажімо так, від Бостонського університету арт-терапії. Я так розумію, що ви з ними підтримуєте, так, зв'язок, консультуєтесь?
Так, ми підтримуємо зв'язок з університетом, з інститутом арт-терапії Бостона і також із інститутом травматерапії. Вони надають нам фахову допомогу. Ми проводимо разом з ними різноманітні семінари навчальні заплановані, а зараз ми фокусуємося на проведенні супервізійних груп. У нас є певні моменти, з якими ми ніколи не стикалися, ті клієнти, з якими ми ще не працювали. І у нас немає такого великого досвіду. Ми не кризові психологи, ми не травмотерапевти, але нам приходиться із цим мати справу. І найголовніша задача тоді нас, як психологів і арт-терапевтів, ну, це ніби виглядає так, що ми замотали рану бинтом і відправили далі до спеціалістів. Тому що ми не знаємо, як працювати, наприклад, з жертвами гвалтувань. Є чоловіки, жінки і діти. Ми не знаємо, як працювати, я говорила з клієнтами, які там втратили, наприклад, кінцівки. Ми не знаємо, як працювати в ситуації горя. Чи зараз можна допомагати клієнтам, чи за класичним сценарієм треба почекати хоча б півроку і потім запрошувати на групи горя психотерапевтичні. Ми не знаємо, як працювати в таких масштабах, коли зараз кожен із нас абсолютно відчуває себе жертвою війни і є психологічно травмованим. Угу. А скільки таких психологів у вас працює? Хто ці люди? Вони люди з освітою, з якою освітою? І розкажіть, будь ласка, я знаю, що ви не лише надаєте допомогу в Кропивницькому, а і по громадах є ваші центри. Так. Розкажіть. Наразі зараз у нас по списку, якщо взяти, 32 психологи-волонтери. Це разом зі мною. Вони мають всі вищу психологічну освіту, дуже багато із них мають вищу категорію. Це в основному психологи загальноосвітніх навчальних закладів, це психологи дошкільних навчальних закладів. І в цьому розумінні мені дуже допомогла Марина Сосновська, Марина Володимирівна, яка є керівником соціально-психологічної служби міста Кіровограда і працює в центрі професійної освіти. Так. А про громади розкажіть, про ваші центри, які розташовані? Ми також працюємо не тільки в місті Кропивницькому, і нещодавно ми відкрили в місті Новомиргород Олександрія, селище Пантаївка і четвертий ще Бубринець. Бубринці. Там теж люди фізично можуть кудись прийти, правильно, і отримати там... На базі бібліотек, шкіл створені такі самі центри, як у нас, і ми допомагаємо їм методологічно. Проводимо також наради, супервізії, групи саморесурсування і допомоги, тому що самим психологам і волонтерам, і медикам, як ми розуміємо, через емоційне вигорання потрібна допомога. Уже третій місяць триває війна, майже 3 місяці. А скажіть, будь ласка, який зараз в нас психологічний стан? На якому етапі зараз наша психіка? Як себе протримати, як себе вберегти до перемоги, що діє, що не діє, можливо, якось можна допомогти собі самому, не звертаючись, перш за все, до спеціалістів. В класичному варіанті переживання горя має 5 стадій, але все залежить від внутрішньої структури психологічної особистості, від типу нервової системи, від типу реагування на гострі ситуації. Інколи трапляються нам клієнти, які більш стабільні емоційно, які вибиралися, наприклад, з окупованих місць або довготривалий час перебували під обстрілами, ховалися у підвалах, і вони більш стабільні, що саме цікаве, ніж ті, які тут знаходяться в нашому місті. Етапи переживання, ну, зараз, мабуть, вже ми прийшли до прийняття, тому що вже ми пройшли факт шоку, заперечення, торгів і так далі. Зараз вже йде факт прийняття, але при змінних ситуаціях, наприклад, знову прилетіла ракета, або ми втратили когось із близьких на фронті, знайомих, або коли ситуація погіршується,
то знову ми провалюємося в таку психологічну яму, скажімо так, хвилеподібний наш емоційний стан можна назвати. Сьогодні трошки краще, завтра щось трапилося і знову ми вже... Як підтримати себе? Можливо, дасте нам якісь практичні поради? Є, звичайно, самодопомога. Перш за все, це техніки дихання і заземлення, включення тіла. Дивіться, наприклад, в перші дні, в перші тижні війни багато із нас навіть забували про елементарні гігієнічні навички. Забували, чи купалися вони сьогодні, чи вмивалися, чи мили волосся. Дівчата пристали, наприклад, там фарбуватися, слідкувати за собою, не пам'ятали, чи вони їли чи ні на етапу шоку. Так? І тому нам досить дієвими є вправи на заземлення і тілесно-орієнтованої терапії. Що треба робити? Коротко нам розкажіть. Якщо відчуваєш якесь там напруження. Напруження. Середині, наприклад, така дієва техніка називається дихання по квадрату. Дивимося на свою долоньку відкриту і дихаємо на раз, два, три, чотири вдих, на раз, два, три, чотири видих, потім знову раз, два, три, чотири вдих, раз, два, три, чотири видих. Тому що коли ми боїмося, коли нам страшно, коли у нас тривожність, то люди починають дихати лише верхньою частиною легень. І наші легені не насичуються кров'ю і так само, кислородом. Киснем, і так само цей кисень не потрапляє до головного мозку, що також спричиняє певні негативні проблеми в наших внутрішніх органах, перш за все в мізку, а також в ендокринній системі. Дуже зашкалює зараз у багатьох із нас рівень серотоніну і інших гормонів стресу. Тому їх треба знижувати. Перш за все, це техніки дихання, як я говорила, і заземлення. Ті ж самі медитація, прослуховування спокійної музики, ландшафтна терапія, треба дивитися на зелень, виходити. До речі, зараз взагалі прекрасно на дворі. Да. Чим більше ми знаходимося вдома, в будинку, тим вищий рівень страху. Але я розумію, що зараз через можливість бомбардувань багато людей не виходять навіть просто на вулицю. А це ще більше усугубляє стан. І також арт-терапевтичні техніки. Так? У нас інтегрована арт-терапія – це поєднання з малюванням, з ліпленням з глини, з пластиліну. Потім згадайте ті самі попіти дитячі або лопання бульбашок також може допомогти. Головне зараз вимальовуватися. Неважливо, що там вийде в кінечному етапі, але головне взяти ту фарбу, той колір, який хочеться, і малювати. Хочете, можна занурювати повністю пальці і руки, наприклад, в фарбу або навіть в розмочену глину. І просто розтирати, не обов'язково, щоб це вийшов якийсь приємний сюжет. Для нас, для психологів, головне ті емоції, які відчуває людина під час малювання. Тому що після цих арт-терапевтичних технік завжди приходить полегшення. У нас є клієнти із Маріуполя, хлопчик дуже маленький, і він від страху просто перестав їсти. То вже навіть на другому занятті у дитини відчувалося поліпшення. Він став їсти, нормально, спокійно спати. Він не міг спати взагалі один, без обіймів мами. Дуже так вона повинна його стискати, особливо, коли звучали сирени. І ось він до нас походив вже 2 тижні і відмічаються значні поліпшення. Дякуємо вам за вашу роботу. Глядачам нагадаю, що арт-терапевтичний центр «Ресурс». Можете звертатися, допомогу надають там безоплатно, але попередньо варто зателефонувати за номерами. Ми їх залишимо для вас протягом усього нашого інтерв'ю. Бережіть себе, дякуємо, що ми з нами.